Ми 32 роки в Україні. Нас 5407 працівників. Щоб підтримати наших співробітників у час воєнної агресії, ми розробили програму соціальної підтримки «People First». Ми організували 25 евакуаційних рейсів та евакуювали понад 500 співробітників з їхніми родинами і домашніми улюбленцями. Понад 15 тонн гуманітарної допомоги ми відправили нашим працівникам з постраждалих регіонів. Організували канали комунікації для миттєвого інформування та реагування. Ми запустили таргетовану комунікацію на 4 групи працівників. Топ-менеджмент та керівники ведуть відкритий діалог з працівниками. Задля психологічної підтримки наших співробітників ми запровадили ініціативи, щоб допомогти їм пережити наслідки війни, справитись з негативними емоціями та тримати себе в ресурсі. Ми продовжуємо навчатись. Школа лідера. Школа бізнес-аналітиків. Школа сервіс-дизайну. Наші співробітники успішно змінюються та адаптуються до нових реалій. В єдності наша сила. Працюємо заради України. Червону калину піднімаємо.